Вітаю! В ефірі програма «Військова рада» із підсумками тижневих подій у армійських колективах. Найактуальніше питання сьогодення – вступ нашої держави до Європейського Союзу. Тож президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович з цим питанням звернувся до народу. Він наголосив, що Україна продовжуватиме курс на євроінтеграцію. Держава визначилася щодо підписання угоди з Європейським Союзом. Все, що стосується умов, є принциповим питанням. І все повинно відбуватися в інтересах українського народу. За його словами, як тільки Україна вийде на той рівень, який відповідатиме нашим інтересам, тільки тоді будемо вести мову про підписання. На засіданні громадської ради при Міністерстві оборони йшлося про перспективи військового співробітництва між Україною та ЄС. У вересні фрегат «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К-27 та групою спецпризначення на борту вирушив у далекий похід для участі в антипіратських операціях у районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану. Корабель провів вже 3 патрулювання в рамках виконання завдань операції НАТО «Океанський щит». А з 3 січня по 5 березня планується участь українського національного контингенту в операції Європейського Союзу «Аталанта». Звичайно, на громадській раді йшлося і про соціальний захист наших військових та патріотичне виховання молоді. Щодня через корупцію світова економіка втрачає близько 1 трильйона доларів. 70% держав, у тому числі й Україна, мають критично високий показник цього ганебного явища. Зловживання службовим становищем та випадки хабарництва виявляють майже у всіх сферах діяльності. На жаль, Збройні сили не стали винятком. Викрадення боєприпасів та вибухових речовин, привласнення службової техніки – це найпоширеніші корупційні прояви у війську в поточному році. Наприклад, на Чернігівщині командир роти поцупив 36 танкових приладів нічного бачення. Їхня вартість – 1 300 000 гривень. Офіцера затримали. Тепер йому загрожує не один рік ув'язнення, а також позбавлення військового звання. Справа була складна. Виїхала в Чернігівську область бригада. І завдяки спільним заходам уже на місці вдалося знайти 36 приборів приладів нічного бачення. Таким чином вдалося цим самим і відшкодувати вже і збитки. Нерідко з військових частин викрадають пально-мастильні матеріали. Розміри збитків різноманітні – від декількох тисяч гривень до мільйонів. Наймасштабнішу крадіжку виявили в одній з частин Харківського гарнізону. Там недорахувалися палива на суму понад 5 мільйонів гривень. Також нерідко військові попадалися на вимаганні та отримані неправомірної вигоди, тобто хабара. Як правило, гроші брали за те, що укладали різного роду контракти, надавали незаконні відстрочки від армійської служби або ж видавали різні довідки. Військовий комісар одного з районних військових комісаріатів Вінницької області, підполковник, вимагав та отримав у призовника хабар у сумі 500 доларів та 200 гривень за надання відстрочки від призову на строкову військову службу. Проте одна справа – виявити правопорушення, а друга – домогтися відшкодування збитків, завданих державі. Цього року вже розглянуто 14 кримінальних проваджень. Шкода від цих діянь оцінюється в 2 мільйони гривень. Повернути вдалося 1 мільйон 700 тисяч. Не завжди це вдається з різноманітних причин, або не виявлено місце знаходження викраденого майна, або відсутнє майно у правопорушника, і за чий рахунок, як правило, відшкодовуються завдані збитки. У цьому році лише прокуратура Центрального регіону до єдиного реєстру досудових розслідувань внесла 151 кримінальне провадження, пов'язане із корупцією. 25 справ уже передали до суду. Жодного виправдувального вироку не винесено. Всі винні несуть покарання. Як бачимо, корупція нищить престиж армії, тож великі зусилля кинуті на те, щоб запобігти та подолати такі негативні прояви. Про це ми і поговоримо із гостем нашої студії, першим заступником прокурора Центрального регіону України, старшим радником юстиції В'ячеславом Сученком. Доброго дня, В'ячеславе Володимировичу. Доброго дня, Галина. Ми щойно подивилися сюжет. Будь ласка, прокоментуйте його і які ще прояви корупції є у військових колективах.
Коментуючи, проглянути сюжет, можна сказати, що дійсно прояви корупції, корупційні факти, корупційні правопорушення, вони є непоодинокими і навіть поширеними у військах. Зокрема, як приклад, можу ще навести те, про що і не йшлося в судеті. Так, прокуратура Центрального регіону направлена до суду кримінальну справу стосовно одного з командирів військових частин і інших службових осіб частини, які за попередньою змовою групою осіб, зловживаючи службовим становищем, заволоділи грошовими коштами, які призначались для виплати військовослужбовцям частини, на загальну суму близько 7 мільйонів гривень. На жаль, такі прояви корупції ще мають місце і при здійсненні відчуження нерухомості Міністерства оборони України. Так, прокуратура регіону на даний час розслідується кримінальне провадження стосовно службових осіб одного з державних концернів Міністерства оборони України, які незаконно шляхом продажу відчужили 47 об'єктів нерухомості загальною вартістю понад 28 мільйонів гривень. Крім того, не дивлячись на болючість питання щодо забезпечення військовослужбовців житлом, продовжують мати місце корупційні схеми при закупівлі житла. Так, Київською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері на даний час здійснюється досудове слідство по кримінальному провадженню стосовно службових осіб одного з будівельних управлінь Міністерства оборони України, які, зловживаючи службовим становищем, закупили для Міністерства оборони України в місті Івано-Франківську і в місті Первомайськ Миколаївської області квартири для військовослужбовців, які насправді не відповідали державним будівельним нормам України, чим саме спричинили збитки оборонному відомству на загальну суму 15,6 мільйонів гривень. Скільки кримінальних проваджень наразі є зараз в прокуратурі? У поточному році лише за результатами прокурорських перевірок, тобто виявлення самостійно прокурорами кримінальних правопорушень, розпочато 58 кримінальних проваджень. З них в 44 кримінальних провадженнях вбитки, які завдані корупційними правопорушеннями, складають понад 100 тисяч гривень кожному. А з них в 19 кримінальних провадженнях шкода складає понад 1 мільйон гривень в кожному провадженні. В'ячеславе Володимировичу, а якщо порівняти прояви корупції у військових колективах та інших силових структурах, де їх більше і чому? У Збройних силах України завжди виявляється більше корупційних правопорушень. І це об'єктивно, тому що за чисельністю Збройні сили України вони є більшими. От. І що стосується конкретних цифр, то можна назвати, що у поточному році до вчинення кримінальних правопорушень вдалося у Збройних силах України 19 осіб, це що стосується статистики. У внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України 3 особи, а в Державній прикордонній службі України 2 особи. В'ячеслав Володимирович, скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі викорінити таке поняття, як корупція із військових колективів? У світі немає жодної країни, в якої б зовсім не було б корупції. І в сучасних умовах прояви корупції, вони стаються таким чинником, який реально загрожує і національній безпеці, і демократичному розвитку багатьох країн світу. В зв'язку з цим, безумовно, для вирішення проблеми корупції необхідно комплексний підхід, об'єднання зусиль усіх правоохоронних органів, перш за все. Обов'язково треба намагатися, щоб суворо дотримувалися вимоги закону в будь-якій області і було оперативне реагування на порушення закону. Ну і намагатися того, щоб невідворотність покарання була досягнута. Кожна особа має розуміти, що за здійснення кримінальне корупційне правопорушення, і не тільки кримінальне, але й адміністративне корупційне правопорушення, вона понесе відповідне покарання. Перед тим, як щось зробити, особа має розумітися, що своїми діями такими, перш за все корупційними, про все йдеться мова, особа може перекреслити все своє життя. Якщо об'єднати в цілому зусилля правоохоронних органів, скоординувати їхню діяльність, спільними діями можна досягнути дуже-дуже позитивних результатів у боротьбі з корупцією.
Саме головне досягнути, щоб у свідомості людини було не прийняття цих корупційних дій апріорі. Дякую, В'ячеславу Володимировичу, за змістовну розмову і хочу привітати вас з професійним святом. Дякую вам, я також хочу привітати своїх колег. Вітаю всіх працівників органів прокуратури України з професійним святом. Бажаю успіхів і досягнень у виконанні службових обов'язків, міцного здоров'я, добробуту, сімейного щастя, виконання всіх намічених цілей. Аби прищепити дітям любов до рідної країни, військовослужбовці влаштовують зустрічі. На перший погляд, звичайне спілкування дає свої результати. Юнаки та дівчата пізнають романтику служби та прагнуть бути схожими на доблесних воїнів. Спочатку дітям показали військову техніку, а потім і зброю. Серед хлопців відразу знайшлися охочі розкласти та скласти автомат. Один із сміливців – восьмикласник Занур. Незважаючи на юний вік, він вже твердо вирішив – піде служити в армію. Василь Васильович мене вчив розбирати перший автомат. Показав, а далі я вже сам навчився. А другий автомат мені тут показали. Ну, я його зрозумів, як розбирати. Ну там у нього кришка ствольної коробки не відсоєдняється, а просто вона автоматично вверх відкривається. В армію хочу на 16 років. Сразу генералом хочу стати. Вважається, що армія – це справа чоловіча. Проте дівчат вона приваблює не менше. Тут багато дуже спецтехніки і в основному дуже цікаво все. Тобто можна розвити свій кругозор непосередньо там. Не то, що там дівчатам треба там по трудам або ще щось, а теж і що цікаво мальчикам нашим. Дітлахи також переглянули відеоролики про життя артилеристів, відвідали музей дивізії та зустрілися з ветеранами. Мені дуже подобалось. Були дуже цікаві екскурсії, особливо фільм мені подобався, там, де показують бойові, учення. Ну, і розказ ветеранів теж подобалось. Отець теж в армії у мене був, розказував, як там. Мені теж захотілося це почувствувати. Тому, якщо у мене вийде, я піду. В общем, я хочу. Сьогодні армія переходить на контрактну основу комплектування. Тому рушійною силою для набору майбутніх захисників стають подібні зустрічі. Якраз у такі заходи, да, вони дозволяють молоді подивитись своїми очима на життя армійське. Взагалі, що діється в армії, як ознайомитись з технікою, з озброєнням. Ну і коли прийде час прийняти для себе якесь рішення і вибрати свій життєвий шлях. Разом із військовими до роботи з молоддю долучається й Товариство сприяння обороні України. Зокрема, кримською філією розроблені проекти для учнів старших класів. Поміж іншого, школярів навчатимуть керувати автотранспортом і згодом видадуть водійські права. Зараз розроблена програма, над якою ми працюємо, вона согласована з Міністерством оборони Вооруженных сил по подготовке, например, водителей категории С, Д, Е. Зустрічали сімферопольських школярів і на військовому полігоні неподалік селища Перевальне. Тут учні 8-11 класів отримали можливість відчути міць танка Т-64 та гармати Д-30. Я сьогодні побував в башні наводчика. Там, звісно, мало місця. Удивляюсь, как они там вообще усаживаются. Там интересно, но мало места, чтобы развернуться, и как они там общаются между собой, тоже интересно. Своїми враженнями поділилася і восьмикласниця Дар'я, яка вже точно знає, що у майбутньому пов'яже своє життя з військовою службою. І, можливо, завдяки нинішній екскурсії. Сьогодні просто щось восхитительне, глаза горять, все таке кипить, тому що я побачила, як стоїть танк, я посиділа в ньому, я полазила, я сфотографувала все, що тільки могла. Це просто, не знаю, я люблю все оружие, я люблю стріляти і увидеть что-то такое масштабное, это просто восхитительно, я считаю. Никогда такого раньше не видела, что-то такого торжественного, что ли. И, не знаю, мне безумно понравилось. Тут же на полігоні відбулася ще одна приємна подія. Голова Сімферопольської міської організації «Сприяння обороні України» Олександр Нікітін вручив кубок переможцю республіканських змагань зі стрільби з пневматичної зброї Олександру Кропивному. Також хлопець отримав книгу, у якій є згадки про його діда, командира Ялтинського партизанського загону Івана Кропивного. На республіканських соревнованиях по стрільбі з пневматичної винтовки я вибив 172 очка.
Это второй взрослый разряд, считай, чуть больше его. Сегодня был неожиданный день моего награждения. Меня сегодня наградили. Мне было не только приятно получить награду, но и поучаствовать в этом мероприятии, Дне мужества. Було дуже цікаво посмотреть, як танки стріляють. Юні гості залишали частину сповнені приємних вражень та нових знань. І, можливо, хтось із них в майбутньому захоче стати захисником батьківщини. Коли більшість сучасних підлітків гають вільний час за комп'ютерними іграми та спілкуванням в інтернеті, ці хлопчаки роблять перші кроки в кар'єрі військових. У 13-15 років вдягають однострій, змінюють домашній затишок на казарму. Вони – кадети Київського військового ліцею імені Івана Богуна. До речі, нещодавно цьому легендарному навчальному закладу виповнилося 70. Як нині виховують таких захисників вітчизни та як відзначили ювілей – дивіться далі у сюжеті. Пілот руських витязів Дмитро Хачковський, колишній міністр оборони України Анатолій Гриценко, драматург Олександр Прогнімак та кінорежисер Геннадій Шпаликов – всі вони – випускники цього навчального закладу. Серед випускників нашого Київсько-Суворовського військового училища достатньо значне людей, які мають генеральські звання, доктора наук, кандидати наук і багато-багато інших, а також державні службовці самого високого рівня. Ліцеєм навчальний заклад став 1992-го. Раніше це було Суворовське училище, сформоване у 1943-му. Тоді за парти сіли півтисячі хлопчаків, наймолодшому було 8. Багато хто з них пройшов Велику Вітчизняну війну. 9 отримали бойові ордени і медалі. За більш ніж півстолітню історію військовий заклад підготував 20 тисяч суворовців і ліцеїстів. Змінилися часи та покоління. Проте особливий дух братерства тут панує, як і десятки років тому. Тут випробовуєш сам себе. Взагалі, тут ти проявляєш себе з усіх сторін, тому що тут різні ситуації бувають. Ти бачиш, хто дійсно, хто є хто. Влад готувався до вступу майже рік. Щоденно тренування по 2-3 години. Обов'язково біг і силові вправи. Змалечку він мріє стати пілотом винищувача. Хлопець планує продовжити навчання в Харківському університеті повітряних сил. Ліцей – це заклад, де дійсно видають змогу велику навчатися і дають гарні знання з усіх дисциплін. Нині у військовому ліцеї імені Івана Богуна навчаються 840 юнаків. Окрім предметів шкільної програми, для них обов'язкові – військова підготовка і патріотичне виховання. Гасло кожного ліцеїста – держава, честь, відвага. Головне – це навчити його бути самостійним, мужнім, захищати свою країну, свою сім'ю, своїх рідних. З нагоди 70-річчя ліцею відбулися урочисті збори. Вітали ювілярів військові керівники, ветерани та випускники. А кращих вихователів і викладачів відзначили грамотами та подяками. Він мріяв бути лісничим, а став видатним полководцем. У роки війни його рішення були зваженими і мудрими. Він завжди думав про солдатів і не прагнув перемогти будь-якою ціною. Таким запам'ятався однополчанам маршал Радянського Союзу Родіон Малиновський. Вже 15 років у звичайній одеській школі діє музей, присвячений знаменитому землякові. Створений він не випадково. Адже цей район, вулиця і школа носять ім'я маршала Малиновського. У навчальному закладі про Родіона Яковича ладні розповідати годинами. І не лише вчителі, а й учні. Родіон Яковлевич Малиновський родився 22 ноября 1898 року. Він допомогою свого розуму достиг великих успіхів. Був полководцем, він обороняв від фашистських військ Одесу. Це маршал. На честь нього назвали нашу школу та район. Йому виповнюється 115 років, він був міністром оборони. Військова кар'єра Родіона Малиновського розвивалася стрімко. З 16 років він на фронтах Першої світової. Воював у Росії і Франції. Під час громадянської війни пішов до Червоної армії. Далі навчався в академії.
а у 37-му як військовий експерт потрапив в Іспанію. На той час в Україні вирувала братовбивча війна. Допомога полковника Маліно була настільки значущою, що вдячні іспанці видали йому особливий документ. Такий розовий кусочок картона, на якому на іспанському язикі було написано «Свободний проход всюду по Мадриду з фотоапаратом на будь-якому средстві передвіження, яке Дон Хуан Маліно сочтет для себе приємливим». Перебування в Іспанії врятувало Малиновському життя, адже саме тоді у Москві проходили масштабні чистки серед військових. Наслідки жорстких кадрових рішень стали особливо відчутними з початком Великої Вітчизняної. Досвідчених воєначальників не вистачало, а Родіон Якович серед інших виділявся мужністю і винятковим професіоналізмом. Про нього писали. Має тверду і різко виражену волю і енергію. Є військовим талантом, самородком. Завдяки наполегливості придбав необхідні військові пізнання шляхом самопідготовки. У моральному відношенні бездоганний. Після Сталінградської битви Малиновський стає живою легендою. У січні 43-го радянські підрозділи беруть у кільце армію Паулюса. Прорвати його з півдня намагаються угрупування Манштейна. Наша армія вкрай потребує підмоги, тож генерал, не чекаючи наказу, повертає війська до Сталінграда. Місто звільняють. Командувач уміло вибирав напрям головного удару, маневрував, знаходив нові прийоми ведення бою. А головне, завжди думав про вояків. Вимагаю берегти солдатів, прикривати їх завжди вогнем. Я суворо запитаю за втрати. Якщо можна обійтися вогнем, не посилайте туди людей. Нестандартними рішеннями Малиновський приголомшував ворога. Під час визволення Запоріжжя він вперше штурмував місто в нічний час. Запорізька операція, як і Ясько-Кишинівська, увійшли в підручники з воєнного мистецтва. Після війни Малиновський проходив службу на високих військових посадах. 10 років він був міністром оборони Радянського Союзу, жив у Москві та не забував про рідну Одесу. Поза службою часто вдягав вишиту сорочку, любив фотографувати і рибалити. Я как-то спросила у папи, ти хотів бути воєнним? Він мені сказав, звісно, ні. Тому що воєнний чоловік, хоче він того чи не хоче, він розрушає, а хочеться від другого. Хочеться сидіти. Ще однією пристрастю легендарного маршала були шахи. Він вважав, що ця гра вчить стратегічно мислити. Серед музейних експонатів є улюблений похідний набір Родіона Яковича. Окрім того, Малиновський писав п'єси і знав декілька мов. Так, у музеї екскурсії проводять українською, російською та англійською. Тут завжди багато гостей, особливо сьогодні. Шанувати пам'ять маршала прийшли батьки учнів і ветерани. Он в памяти останется вечно народу, как герой победы. Дети с огромным энтузиазмом привлекают родителей, бабушек, дедушек. Это просто искренне. Они у нас еще дети маленькие, чистосердечные, искренне любят свою школу, любят Малиновского. И говорят, что именем плохого человека не назовут улицу и район. Мудрый военачальник. Прекрасний стратег та інтелігентна людина. Він пройшов 4 війни, хоча так і не зміг звикнути до своєї професії. У пам'яті одеситів Родіон Малиновський назавжди залишиться як визволитель рідного міста. Україна прощається з легендарним розвідником Євгеном Березняком. Він не дожив до свого столітнього ювілею всього 3 місяці. Ще рік тому герой давав інтерв'ю нашим військовим журналістам і пам'ятав усі подробиці військових операцій. Одна з них найбільш визначна. У 44-му його розвідгрупа в німецькому тилу здобула інформацію про замінування Кракова. Місто було врятоване. Тож Євгена Степановича пам'ятатиме ще не одне покоління, як на рідній землі, так і за її межами. Народився Євген Березняк 25 лютого 1914 в місті Катеринославі, нині Дніпропетровськ. У 33-му році почав вчителювати в сільській школі. Через 6 років був направлений до Львова. Там завідував міським відділом народної освіти.
У 41-му активно включився в підпільну боротьбу з німецько-фашистськими окупантами на Дніпропетровщині. Березняк завжди діяв холоднокровно та рішуче. Я пользувався легендою в місце своєї біографії. У мене була совершенно друга вимишлена легенда, а мої оригінальні документи, партійний білет, паспорт, воєнний білет знаходились в Уфі, далеко за пределами України. Наприкінці 1943 року Євген Березняк був направлений до Москви у школу головного розвідувального управління. Після її закінчення очолив групу військових розвідників під кодовою назвою «Голос». У ніч на 19 серпня 44-го група десантувалася на території Польщі. Майже півроку радянські розвідники збирали дані в тилу ворога. Підрозділ капітана Березняка здобув секретний план замінування Кракова і тим самим врятував від знищення древню столицю Польщі. Ми пленили інженер-майора Краковського укрепрайону. Він нам рисував схему мінування. Про героїзм групи «Голос» знято чимало кінострічок. Найвідоміша з них – майор Вихор, режисера Євгена Ташкова. От ваша легенда, товариш Вихор. Вихор – це не дуже громкий псевдонім. Може бути, краще «Ветер»? «Ветер» вже є. Однак довгий час радянська влада не визнавала подвигу командира групи Березняка. Численні перевірки тривали понад 20 років і все ж таки довели його вагомий внесок у велику перемогу. Друг сім'ї Березняка, генерал-лейтенант Крутов, пригадує, що життя не зламало розвідника, а навпаки загартувало. Із житті ушов настоящий боєць. Боєць по духу, боєць по дійстві. Настоящий солдат своего отечества. Он олицетворял и олицетворяет, вы знаете, то мощнейшее поколение, которое защитило нашу Родину в самые тяжелые часы и годы существования. В колонному залі столичної мерії почесна варта, квіти, хвилина мовчання. Так проводжають в останню путь героя. Народна артистка України Надія Шестак згадує, як співала для Євгена Степановича пісню «Я пишаюся тобою, батько». От він прожив, вроді би, і таку длинну, да, довгу, 99,5 років, трудну життя, але оставив, як би, життя-то трудна, вона велика. Жизнь очень у него великая, да, не скромная, потому что он оставил потрясающий след в этой жизни. А на самом деле он очень был скромным и доступным человеком. Герой України Євген Березняк нагороджений багатьма орденами і медалями. Його серце зупинилося в неділю, та пам'ять про нього житиме у віках. На сьогодні це все. Наступного разу поговоримо про службу за контрактом. Якщо вам є про що сказати з цього приводу, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Вдалого вам тижня, хай щастить!